Позачергова і вже остання сесія міської ради 2020-го відбулася 29 грудня. Найбільше уваги приділили змінам до бюджету Бориспільської об'єднаної територіальної громади на 2021 рік. Гроші виділили на дороги та реконструкцію і капітальний ремонт амбулаторій у селах Рогозів та Сеньківка. Зміни стосуються виключно в частині передачі нашого співфінансування на утримання доріг, які будуть проводитися за рахунок співфінансування з обласним бюджетом. 80/20 – це 2 дороги. Дане питання обговорювалося на бюджетній комісії. Якщо є питання, будь ласка, це 13,5 мільйонів загальна вартість співфінансування, це наші 20%. 80% буде за рахунок обласного бюджету. Замовник буде обласний управління капітального будівництва. Дороги, значить, стосується вулиця Київський шлях від Глібова до Момота і вулиця Головатова. І слідуючи, ми отримуємо додатково 27 мільйонів гривень з обласного бюджету до нашого бюджету. Це трансферти на будівництво об'єктів комунальної сфери міста. Це мається на увазі 2 спортивні майданчики за адресами Київський шлях 35 та Головатого 3 і 17 мільйонів гривень. Це реконструкція та капітальний ремонт медамбулаторій села Рогозів і Сеньківка. Відповідні зміни внесені в додатки до рішення сесії. Крім того, змінено напрям фінансування первинної ланки центрів надання медичної і санітарної допомоги жителям 6 сіл, які ввійшли до Бориспільської територіальної громади, оскільки районна рада визначила орган управління Вороньківської сільська громада нашого центру районного, куди входили ці 6 медамбулаторій, то ми 1 мільйон гривень, які були заплановані по видатках на виконком, перенаправляємо в вигляді трансферту на Вороньківську сільську раду, не змінюючи абсолютно цільового призначення коштів. Крім того, було оговорено на бюджетній комісії питання передбачення коштів на коригування проєктно-кошторисної документації, яке піднімалося на попередній сесії щодо будівництва нового корпусу інтенсивного лікування по вулиці Котляревській, 1. Це проєкт, який був розроблений ще районом, але зараз для того, щоб, я так розумію, провести коригування певні, передбачаємо кошти. Не обійшлося в сесійній залі і без суперечок. Секретар міської ради Владислав Байчес зачитав заяву зі сторінки у Фейсбуці Бориспільської організації «Європейська солідарність», в якій повідомляється, що до партії ЄС звертаються працівники бюджетної сфери зі скаргами, що на них чиниться тиск перед виборами міського голови. Секретар міськради назвав звинувачення брехнею та наголосив, що подав по цьому факту заяву у поліцію. На сайті «Європейська солідарність» Бориспільська організація появилось звернення, зачитаю його. До партії «Європейська солідарність» звернулися працівники бюджетної сфери про те, що на них чиниться тиск перед виборами міського голови Борисполя 17 січня. Посадовці збирають копії паспортів, телефонів і вимагають прозвітувати після голосування, що виборці віддали свій голос за провладного кандидата Владислава Байчеса. В іншому випадку погрожують звільненням. Подобні факти повертають нашу громаду в бандитські 90-ті, а зазначені дії – це не що інакше, як використання адмінресурсу. Просимо вважати цю заяву офіційним зверненням до правоохоронних органів. Я офіційно вчора подав в поліцію заяву по цьому факту, щоб розібралися. Я рахую, що це тиск іде на моїх виборців, щоб змінити їх, так сказати, бачення і вибір. Я рахую, що це брехня чистої води. Я не буду звертатися до «Європейської солідарності», це не рахую за потрібним. Таких фактів, я сподіваюся, у них, уверен, що немає, і їх не буде. Дякую. Можна відповісти, що вчора особисто мене викликали на пояснення, я дав всі пояснення в працівній поліції міста Борисполя, і за даним фактом буде вестись розслідування. Тому я думаю, що справедливість розповісти.
За допомогою до депутатів звернулися й мешканці будинку за адресою вулиця Київський шлях, 97. Через будівництво сумнозвісного Кінг-Конгу, за словами Анни Сачіянс, їхній маленький дім став непридатним для життя. Нагадаємо, що у будинку всього 16 квартир, і перед зведенням висотки власникам обіцяли як компенсацію житло в новобудові. Проте реалізовувати свої обіцянки забудовники не поспішають. Под Кинг-Конгом находится двухэтажный дом. Этому дому скоро будет 70 лет. В этом доме 44 жителя, 16 квартир. С 1989 года жители этого дома находятся, скажем так, в аварийной ситуации. С 1989 года у нас проходит вот это вот Талмуд, это наша переписка со всеми соответствующими органами. С выконкомом, с облдержадминистрацией и так далее и тому подобное. В 2004 году исполком принял решение и наделил Кинг-Конг делянкой для будущего строительства. В этом решении был такой пункт, что по окончанию строительства Кинг-Конг обязан обеспечить жителей нашего дома жильем не меньшей площади, чем у нас заберут. И дом нас должны были снести. Результат на сегодняшний день. Кинг-Конг, слава богу, достраивается, сдает квартиры, на каждом сайте недвижимости продает свои квартиры. Вот. Наш вопрос повис в воздухе. У нас забрали нашу территорию, у нас разрушили придомовые сооружения. У нас дом ушел практически вниз, он находится в самой низшей точке местности. Мы писали, мы обращались к Кинг-Конгу, который не обращал на нас ни малейшего внимания, никаких переговоров не вел. Вообще, то есть мы не существовали. Мы нужны были только для того, чтобы построить у нас над головой этот замечательный дом. Факт на сегодняшний момент про нас не помнят. Мы не против того, чтобы Кинг-Конг сдался. Мы не против того, чтобы там наделяли квартиры полицейским, атошникам и всем, кто потребует. Но мы очень просим, вспомните, пожалуйста, про нас. Протяните нам руку помощи. Я не знаю, каким образом это будет сделано, посредством Кинг-Конга или каким-то другим еще вариантом. Но мы находимся в самом центре города, мы находимся у подножия Кинг-Конга, и мы реально требуем помощи. Нам кто-то из депутатов, я не буду сейчас вспоминать, кто это, сказал, создавайте свое ОСББ. На чем создавать ОСББ? Господа, на разрухе невозможно. Земля у нас была. Огороды были, дровники были, сараи, гаражи были, зеленая территория была, двор был. Сейчас всего этого нет. От фундамента нашего дома фактически осталось 15 сантиметров. Мы вызываем коммунальные службы, у нас течет крыша, на аварийном мы не можем туда попасть. У нас на первом этаже цвиль от того, что дом ушел вниз, стоит на 1,5 метра в квартирах. Жить там невозможно. Основная масса жильцов, и я в том числе, живут на съемных квартирах. И уже по очень-очень много лет. Если есть какое-то другое альтернативное решение, не Кинг-Конгом, наши люди готовы к переговору, наши люди готовы на все, что угодно, лишь бы на них обратили внимание. Також депутати 8-го скликання вперше розглянули земельні питання та підсумували результати цьогорічних засідань. Ми прийняли на останніх 2 сесіях надважливі питання для міста і для нашої ОТГ. Зараз проводиться дуже велика робота виконкомом, приймаються основні засоби, будівлі, садочки, школи від сіл і селищних рад, які доєдналися до Бориспільської громади. Ми прийняли надважливий бюджет, яким передбачено збільшення видатків, збільшення зарплат нашим освітянам, нашим медичним працівникам, нашим комунальникам, тому що ці люди зараз стоять на сторожі нашої життєдіяльності, взагалі життєдіяльності нашої об'єднаної територіальної громади. І ми вважаємо, що треба їм віддати шану у вигляді збільшення їхньої матеріальної бази. Найважливіше питання це було в першу чергу бюджет, тому що ми отримали додаткове фінансування із області. І це, до речі, завдяки депутатам обласним, які представляють в тому числі від нашої партії «Опозиційна платформа за життя», це і Черніченко Юрій Анатолійович, і Ксьонзенко Валерій Петрович, які нам дали фінансування у сумі десь порядка 60 мільйонів на
співфінансування проєктів по капітальному ремонту доріг, вулиця Київський шлях і вулиця Головатова. Це проєкти, які вже дуже давно у нас були розроблені, але, на жаль, нашого бюджету на фінансування таких проєктів не вистачає. Плюс дали 3 мільйони коштів із обласного бюджету на фінансування 2 дитячих майданчиків в сумі 3 мільйони гривень. Так? І профінансували, те, що немало важливо зараз і дуже актуально, будівництво 2 амбулаторій в селі Синківка, це капітальний ремонт, і будівництво нової амбулаторії в селі Рогозів. Я сподіваюся, що ми реалізуємо ці проекти в цьому році і почнемо вже будівництво таких важливих для інфраструктури міста об'єктів. Бюджет – це кров нашого міста, кров судин нашого міста. Це питання і шкіл, це питання і медицини, це питання і благоустрою, це питання і працювання комунальних служб. Так що йде зима, потрібно обирати і сніг, потрібно посипати вулиці. І дуже важливих питань, які зациклюються на бюджеті. Бюджет, дякувати Богові, нашим депутатам прийнятий. Сьогодні ми вперше почали займатися земельними питаннями, тому що від них нікуди не дінешся. Людям треба оформляти землю, треба узаконювати землю. Дуже радує те, що сесія проходить конструктивно. Дуже радує те, що на сесіях не виникають конфліктні ситуації. Є суперечення, є якісь дебати, але депутати приходять цивілізовано до якогось консенсусу і голосують. Сьогодні пройшла в нас знову в нашій об'єднаній громаді сесія. Я рахую, і вся моя команда рахує, що це було дуже спокійно, толерантно, конструктивно, дуже швидко, без всяких. Розібралися у всіх нагальних питаннях, які виносилися на порядок денний. Всі питання задовольнили наших громадян. І всі було одноголосно проголосовано, без всяких затримок. Я рахую, що наша рада спрацювала на відмінно.